Тише, Ліза, пас! Першим грають команди дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 та Берездівський ліцей Славутського району. Перемогу з рахунком 4-0 здобувають вихованці ліцею. Готовий! Учасниця турніру з міні-футболу Анастасія Васильчук перемогою задоволена. Дівчина каже, грати у міні-футбол, на відміну від великого, краще. Менше поле, менше бігати. Це тому, що на великому футболі ти дуже втомлюєшся. Я дуже рада, хоч я не забила ні одного гола, але я радію за команду. Дівчина займається футболом з 12 років. Тренувань, каже, намагається не пропускати. Багато, дуже багато. У нас тренування з понеділок, середа, п'ятниця. Я можу залишатись прямо після уроків, після 7-го уроку і грати аж до 7 годин вечора, до 8. Команда дитячо-юнацької спортивної школи номер 1 у першій своїй грі зазнала поразки. Враження, звісно, не дуже, але можна було б і краще, але ми на наступний раз точно вирвемо всіх. Яна Мосолюк грає за дитячо-юнацьку спортивну школу номер 1. Спортсменка зізнається, сьогодні команді не вдалося налаштуватися на хорошу гру. Я, звісно, не дороботувала деколи, але що могла, то я показала. Ми не доігруємо на тренувальниках і ми не зібрані були просто. У відкритому міському турнірі беруть участь команди не тільки з Хмельниччини, але й з інших міст України, каже головний суддя змагань Олександр Осадський. Представники є з Франківщини, з Франківська міста, де є США номер 3, з міста Славута, де є США, Берездівський ліцей і команда міста Вінниці, де є США Блохіна-Біланова. Минулого року команда з Івано-Франківська посіяла третє місце. Сьогодні ж націлена на перемогу, каже тренер дитячо-юнацької спортивної школи номер 3 Іван Олійник. Максимальні результати в обох вікових групах. Ми час від часу приїжджаємо сюди, беремо участь як в товариських, так і в турнірах, які проводять ДЮСШ, перше ДЮСШ міста Хмельницького. А рівень таких змагань з кожним роком стає вищим, розповідає головний суддя змагань Олександр Осадський. З кожним роком нам приємно, коли дітки приїжджають і ті команди, які починали тільки грати, вже нам приємно, коли бачу, в них майстерність зайшла набагато краще. Андрій Гмений, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.